Першою зупинкою благодійної місії «Вінден» став дитячий садочок номер 12. Він отримав у подарунок від шведів бойлер на 80 літрів. За словами завідуючої, надзвичайно потрібний презент для дошкільного закладу. Три бойлери вони вже мають, та цього недостатньо. Ми завжди раді подарункам, тому що ми постійно працюємо над створенням безпечних умов для проживання і охорони здоров'я дітей в дошкільному закладі. У нас зараз така потреба, щоб забезпечити теплою проточною водою на літній період дві дошкільні групи в нашому садочку. Тому ми звернулися до цієї місії. Ми дуже вдячні, тому що це дуже значна для нас допомога. Дві групи будуть забезпечені теплою проточною водою. Це значить, і ручки будуть мити теплою водою, і посудами. Ми будемо виконувати в повній мірі санітарні правила для дошкільного закладу. Ми дуже вдячні цій місії і просимо, щоб і нам і надалі допомагали, тому що нам постійно треба зміцнювати матеріальну базу. І дякуємо їм всім. Дружба Коростеня зі шведською місією «Вінден» випробувана часом. З 1994 року ця благодійна організація реалізувала багато проєктів в нашому місті. Не забуває сьогодні і планує допомагати надалі, розповів Сергій Ковальчук. Цей подарунок від шведської місії «Вінден», такі люди в Швеції, які допомагають уже багато років тут в Коростені, зокрема. Ну і допомога йде і дитячим садочкам, і дитячим будинкам, іде допомога школам також багато. Ну ось, не знаю, вже років 5, мабуть, спановується така допомога садочкам. Тобто перший такий проєкт був допомога холодильниками, там, морозильниками, кухонним знаряддям. Зараз ми допомагаємо бойлерами, тому що знову прохання пішло від міського відділу освіти. Ну і ми намагаємося якось стосовно нашими силами допомогти. Цього ж дня, окрім дошкільного навчального закладу номер 12, бойлери в подарунок від шведських благодійників отримали ще 7 міських садочків, за що щиро вдячні.